31 травня у селищі Рай Городок Слов'янського району відбулись показові навчання з початку розгортання пункту зборів сільської ради. Місцеві мешканці відпрацьовували дії у випадку проведення мобілізації. Порядок розгортання роботи пункту збору, порядок роботи посадових осіб пункту збору, щодо оповіщення, прийняття, передачі мобілізаційних ресурсів до військових частин формувань, порядок обробки ведення документації пункту збору, порядок оформлення документів під час роботи пункту. В стінах селищної ради відпрацьовували збір відповідальних осіб, що повинні у подальшому оповістити військовозобов'язаних про необхідність появи у військкоматі. Мобілізація – це не тільки військове зобов'язання органів місцевого самоврядування, це також вміння і необхідність дуже оперативно мобілізувати громаду для того, щоб ліквідувати і другі невійськові моменти, які можуть бути на території селищної ради. Тому такі навчання для відпрацювання цих моментів, вони важливі, щоб кожен працівник знав своє місце, знав, за що він відповідає і як це робиться. Окрім відпрацювання стандартних дій в момент проголошення хвилі мобілізації, військовослужбовці продемонстрували місцевим мешканцям різноманітну бойову зброю – від РПГ до снайперської гвинтівки. Це ручний противотанковий гранатомет, відповідно, служить для пораження бронетехніки противника, тобто САУ, там, танків і всіх інших. Це АК-74. Знаменитий автомат, який до сих пор знаходиться на вооруженні української армії. Як зазначили військовослужбовці Збройних сил України, подібні відпрацювання у різних населених пунктах продовжуватимуться і надалі.